Вітаю та новини підсумовують події інформаційного вівторка 25 грудня. Сьогодні ми вам розповімо таке. За новими правилами, 7 випадків укладення угод про примирення, жодної про визнання вини та 2 домашніх арешти. Такими для Львівщини є результати першого місяця дії нового кримінального кодексу. Музейна реінкарнація. Львівський арсенал усучаснить. Окрім звичайних експонатів, на екранах моніторів показуватимуть давні військові раритети з інших країн світу, а у підвалах діятиме постійна кузня зброї. 100% результат. Львівська гандбольна галичанка у 2 іграх Національної суперліги проти Рівненського податкового університету здобула 2 перемоги. За новими правилами, 7 випадків укладення угод про примирення, жодної про визнання вини та 2 домашніх арешти. Такими для Львівщини є результати першого місяця дії нового карного кодексу. У прокуратурі кажуть, реальні зміни у роботі силових структур будуть відчутні за кілька місяців. Наразі ж до запровадження усіх новацій в законодавстві правоохоронці не готові. Так, поки що відсутні технічні засоби для здійснення домашнього арешту. Володимир Галазюк знає більше. Нагадаємо, новий кримінальний кодекс вступив у дію 20 листопада. Він передбачає багато новацій у процесуальному праві. Серед них, зокрема, угоди зі слідством. Одна – примирення з потерпілим, інша – визнання вини в обмін на пом'якшення покарання. Втім, наразі нова практика не набула великого поширення. Випадків укладення угод про примирення лише 7, про визнання вини – жодної. Ще одна новація – домашній арешт використовувався судами лише двічі. При цьому в одному випадку рішення органу Феміди оскаржується, в іншому, де воно уже вступило в силу, є технічні проблеми. Поки що не забезпечені технічні засоби для застосування домашнього арешту. Навіть там, де рішення суду вступило в силу, то ходить працівник міліції, дільничний, проще кажучи, і дивиться, чи людина перебуває на місці. Ну, звичайно, що такий домашній арешт, він не є ефективним. Втім, її позитиви. Перш за все, це створення єдиного реєстру досудових розслідувань. На Львівщині до нього внесено вже понад 6 тисяч кримінальних проваджень. Щодо 193 осіб обрано запобіжні заходи, з яких лише близько 20 пов'язані з позбавленням волі. Це призвело до скорочення кількості людей, які утримуються у слідчому ізоляторі. Воно не є обвальним, тому що більшість людей, які на сьогоднішній день утримуються в СІЗО, вони рахуються за судом. Тобто кримінальні справи щодо цих осіб перебувають у стадії судового розгляду. За органами досудового слідства менше 80 чоловік рахується із тисячі з невеликим ті, які перебувають на сьогоднішній день в слідчому ізоляторі. Наразі ж констатують, у прокуратурі правоохоронці виявилися не зовсім готовими до застосування на практиці норм нового кодексу. Втім, переконані, уже за кілька місяців ситуація виправиться. Львівський музей зброї «Арсенал» усучаснять. Окрім звичних експонатів, на екранах моніторів показуватимуть давні військові раритети з інших країн світу, а у підвалах діятиме постійна кузня зброї. Втілити інтерактивний проект у реальність планують впродовж 3 наступних років. Його вартість щонайменше 2 мільйони гривень. Організатори кажуть, усе робитимуть за кошти партнерів. Натомість їм в оренду нададуть цокольне приміщення, в якому буде тематична кав'ярня. Акінакі Дескій, третє сторіччя до нашої ери. Далі наступає епоха темних віків, це дев'яте сторіччя Королівський меч. Це він використовувався від Скандинавії до Київської Русі. Також представлені їхні побратими по зброї, це скрамосакси, так звані або бойові ножі давньоруські. Про мечі, ножі та інші військові обладунки реконструктор Юрій Нагалевський може розповідати годинами. Разом з 3 товаришами за неповні 3 місяці для оновленого музею зброї вони розробили близько 100 копій різноманітних військових обладунків. Каже, з ними можна фотографуватись та навіть брати в руки. Не брати за лезо, за металеві частини, тому що вони від рук людських корудують. Також, ну, краще не використовувати їх у прямому призначенні, тому що все-таки хоча це і затуплена зброя, і, скажімо так, не сильно гартована, але вона може зазнати значних тілесних травм. Натомість директор історичного музею Богдан Чайківський вірить, тепер відвідувачів стане ще більше. Відтак зросте і сума коштів, завдяки яким можна буде отримувати приміщення. Втім, найголовніше, тут буде показана уся еволюція зброї за всю історію війн у світі, а їх було понад 50 тисяч. Це експонування окремих оригінальних речей з нашого музею, габаритних, які з нашої точки зору будуть обезпечені, збережені від того, де буде збережено температурно-вологісний режим. І все це буде поєднуватись з технічними засобами
з технічними засобами, тобто будуть на програмі кілька екранів, де будуть розповідати про зброю, де будуть розповідати про живопис, буде живопис батальний, де будуть відтворювати події батальні. Один із співавторів проекту Тарас Рудько каже, відвідувач, який прийде в оновлений арсенал, побачить всі 4000 експонатів історичного музею, які до того були лише у фондах та архівах. Більше того, матиме можливість стати безпосереднім учасником усіх процесів. В підвальних приміщеннях те, про що я сказав, діюча кузня постійно, як зброя робиться на очах. Ну чому роблять в Іспанії, в інших країнах, а ми не можемо, і львів'яни, коли час свят, бачать, як робиться певні речі, ковалі працюють біля арсеналу. А тепер це буде постійно. Кожен відвідувач кав'ярні, той, хто прийде в інтерактивний музей, він буде мати або бонус, або додаток, квиток на відвідування основного музею. Повністю втілити в життя проект інтерактивного музею зброї планують до 2016 року. Кажуть, якщо все вдасться, тоді це буде найбільша в Європі колекція зброї в одному місці. Ялинковий бум. За тиждень до Нового року ринки Львова уже заповнили лісові красуні. Продають ялинки десятками – від маленьких композицій з гілок до 3-метрових красунь. Відповідно, ціни коливаються від 20 гривень і до 3 сотень. Як і минулого року, заготовлені у лісництвах ялинки на продаж ознакували спеціальними маркуваннями. Проте дозвіл на продаж новорічної прикраси, звісно, є не у всіх. Від початку роботи ялинкових ринків львівські правоохоронці вже склали 16 протоколів про порушення правил торгівлі. Подробиці далі. На одному з найбільших у Львові ялинкових ринків, що розташований на привокзальній площі, сотні новорічних дерев. Він один з 23 точок у місті, де можна легально торгувати зеленими красунями. Вже не перший рік обов'язковим атрибутом на ялинках є спеціальні бірки. Вони є гарантією того, що дерево вирощено в лісництві спеціально для продажу. Ось перший продавець, який показує усі необхідні документи. На ялинці прикріплений спеціальний чіп, а на стовбурі – клеймо. Приходять, питаються, цікавляться, дивляться на товар. А чи звертають до уваги на чіп? Звертають. Ну, принаймні, не так дуже сильно. Хтось каже, що їм того не потрібно, хтось не цікавий. А хтось йому не підходить. Тобто, ну, скільки? Ну, принаймні, 4 чоловіка за тих 3 години, що я тут стою, да, ну, запитали, що від імені чи я чіп, і купили. Проте таких сумлінних продавців тут небагато, тож на запитання, чи є у них усі відповідні дозволи, люди вигадують різні виправдання. А ви не маєте чіпа на ялинку? Маю. А де? В кишені. А можете показати? Не можу показати, бо чіп у чоловіка. Чи ви? А скільки ваша ялиночка, скажіть? Не скажу. Проте покупців мало цікавить, чи ялинка збіркою, чи ні. Більше вони звертають увагу на ціну, адже саме немарковані красуні є значно дешевшими. Дивлячись, яку суму. Якщо, звичайно, ялинка коштує 300 гривень, то не готова. Якщо в районі 150-200 – готова. Знаю, що з чіпами треба, щоб законно було, знаю. Хто крав і продавав, то і буде. А хто хоче заробити на хліб, тому не вийде. За несанкціонованим продажем слідкують міліціянти і вкотре попереджують про відповідальність. Працівники міліції складають протоколи, якщо є порушення правил в встановлених місцях продажу ялинок. Ми в основному складаємо протоколи, це по таких статтях, як 160-та торгівля з рук в встановлених місцях, по статті 159 порушення правил торгівлі на ринках, а також 164 стаття адміністративного кодексу – це порушення порядку провадження господарської діяльності. Проте є і альтернативний варіант. Ось з боку біля живих новорічних красунь Володимир продає штучні ялинки. І переконує, щорічно попит лише збільшується. До того ж, каже, це суттєва економія. Мовляв, заплативши один раз, ялинка слугуватиме багато років. Вона на багато років, там не треба стільки, ну, наш, ну і так зараз плачевна ситуація в Україні, вирубують ялинки. І така ялинка висотою 2 метри 20 сантиметрів коштує 290 гривень. Однак міліціянти попереджують, штраф за продаж ялинки без чіпів – майже 300 гривень. Проте відповідальність несе як продавець, так і покупець. Ірина Лопачак, Юрій Руденко, НТА Новини.
Тим часом львівські школярі, аби вберегти ліс, придумали альтернативу живим ялинкам. Сьогодні вони презентували імітації новорічних дерев – з кави, грошей, макаронів, пластику, паперу та тканини. Свої роботи перед Радсощою показали більше 50 шкіл Львова. Проходить така акція вже 19 років поспіль. Творіння дітей бачила Марічка Шепель. Дитячій фантазії немає меж, адже яких тільки ялинок не побачиш серед їхніх робіт. І запашні з кавових зерен, і кучеряві з пластикових пляшок, і різнокольорові з канцелярських відходів. А десятикласники львівської першої школи свою композицію вирішили зробити у народному стилі. І має вона свою символіку. Наша композиція називається «Русява дівчина іде по вулиці». Наша ялиночка поєднує у собі такий, як ви бачите, образ дівчини, а на задньому плані образ козака, який зустрічає дівчину, так як Новий рік зустрічає ялиночку. Особливо популярні на виставці ялинки, зроблені з макаронів. А для тих, хто ностальгує за літом та морем, учні пропонують зробити композицію з черепашок. Дев'ятикласники 51-ї школи до завдання підійшли неординарно і змайстрували ялинку спогадів, прикрасивши її фотографіями. Четвертокласниця Вікторія Юхимчук представила композицію у вигляді ляльки-мотанки. Школярка каже, що зробити свою ялинку саме такою вирішила неспроста. Вона є оберіж і тому вона, ніби в нас є конкурс «Збережи життя ялинці», тому ми лялька-мотанка я оберіг, то ми зробили лялька-мотанка у вигляді ялинки. Мені допомагала мій вчитель і мої друзі. Окрім ялинок-оберегів, на виставці є і ялинки-побажання. Отож, аби наступний рік був солодким та грошовитим, львівські школярі пропонують змайструвати саме такі ялинки – з цукерок та доларових купюр, хоч і не справжніх. Вже 19 років поспіль львівські школярики перед Новим роком представляють власноруч зроблені ялинки. Таким чином дітвора закликає людей не нищити дерева, а прикрашати дім штучними композиціями. Перехожі від робіт у захваті, тож малеча тішиться, що зусиль доклала не дарма. Мене дуже це схвилювало, що можна таку красу зробити і зберегти наш ліс. Цікаво, дітки зробили. Йому цікаво, і сподіваємося, що також щось змайструємо разом вдома, щось таке цікаве, нетрадиційне. Дуже гарне. Та ви що? Та дітки роблять таке? Дуже. Я думала, що це подається, щось підійшла. Не бачила. Дуже гарне, дуже. Цьогорічна специфіка в тому, що дуже мало використовували природнього матеріалу, дуже мало живої хвої. І це радує, це власне добре, це те, чого ми прагнули, чого ми хотіли досягти. Використовують будь-які матеріали, самі незвичні, але основна мета досягнута. Тобто будь-якими засобами, дійсно, наші діти показали, що будь-якими засобами можна створити оцей святковий настрій і не знищувати при цьому живого дерева. А найкращі ялинкові композиції управління освіти мерії відзначило грамотами. Судді звертали увагу на матеріал, з якого зроблена робота, а ще зовнішній вигляд та складність виконання. Цьогоріч у акції участь взяло понад 50 шкіл Львова. Представили вони більше 150 композицій. Марія Шепель, Остап Сімчук, НТА Новини. Транспортний прогрес услід за міськими маршрутками та трамваями, приладами супутникової навігації облаштовують і львівські тролейбуси. Станом на сьогодні вже 25 рогатих облаштовані GPS-трекерами. До кінця року ці прилади запланували встановити на всі 64 машини, повідомили у Львівелектротрансі. На монтаж пристроїв в одному тролейбусі потрібно 40-60 хвилин. Моніторити роботу електротранспорту можна буде у диспетчерському пункті на вулиці Лесі Українки вже завтра-післязавтра. Оскільки наразі відповідні дані ще вводяться у систему. Насамперед, супутникова навігація дозволить стежити за дотриманням графіків руху, говорять в електротрансі. Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. Жертви морозу станом на сьогодні від переохолодження та обмороження на Львівщині померли 2 особи. У стаціонари лікувальних закладів госпіталізовано 28 осіб, повідомляє прес-служба управління охорони здоров'я Львівської ОДА. Загалом по Україні жертв холоду 37, 5 з них померли у лікарнях. Нагадаємо, на Львівщині встановлено 4 пункти обігріву. Гроші на реорганізацію. Державне підприємство «Львіввугілля» отримує близько 90 мільйонів гривень на закупівлю обладнання для переоснащення лав шахт. Кошти повинні надійти до кінця року, повідомила прес-служба Львівської облдержадміністрації. Впродовж 2012-го львівські шахтарі вже отримали від держави майже 756 мільйонів гривень дотацій. Попри те, за 11 місяців роботи вони заборгували державі 348 мільйонів гривень платежів, а місцевим бюджетам – 100 мільйонів гривень.
Дія Феміди, вирок суду у справі скандального племінника нардепа Ганни Герман Олега Бокала вступив у законну силу. Про це повідомив прокурор області Олег Василенко. Нагадаємо, влітку цього року біля нічного клубу у мікрорайоні Сихів у Львові 30-річний Олег Бокала побив вагітну дружину, міліціянта, жінку та вчинив бійку із патрулями, що прибули на підмогу. Сам Бокала отримав рік умовно, а його спільник був оштрафований. І далі у новинах спорт. Львівська гандбольна галичанка у двох іграх Національної суперліги проти Ірпінського податкового університету здобула дві перемоги. В обох матчах перевага гостей становила всього один м'яч – 16-7 у першій зустрічі та 22-23 в другій. Завдяки цьому успіху галичанка у турнірній таблиці закріпилася на другому місці. Від лідера ужгородських Карпат львів'янки відстають на один пункт, а херсонську дніпрянку випереджають на 6. У першій грі проти податківок найрезультативнішою у складі галичанки була Анастасія Доржівська. У її доробку 4 забитих м'ячі. Наталія Воловник, Влада Косміна та Ірина Стельмах закинули по 3 голи. У другій грі беззаперечним лідером на полі була Стельмах. Вона принесла своїй команді 9 голів. На рахунку Наталії Воловник і Марії Білої по 3 влучні кидки. Наступні матчі галичанка проведе у Львові 28 та 29 грудня. Львів'янки прийматимуть лідера чемпіонату «Ужгородські Карпати». Найвлучніший серед снайперів – львів'янин Роман Наводничий став переможцем Кубка України із стрільби по рухомій мішені, що відбувся в Кривому Розі. Загалом представники Львова на цих змаганнях вибороли 5 медалей. Крім золота, Наводничого у їхньому доробку 2 срібла та стільки ж бронзових медалей. Роман Наводничий був найвлучнішим у стрільбі з пневматичного пістолета. У цій дисципліні львів'янин Дмитро Попов – другий. У вправі ГП-11 пневматична гвинтівка. Бронзовим призером стала Надія Дєнгіна зі Львова. Її земляк Лев Запотічний у цій же вправі був також третім. А в дисципліні ГП-12 він здобув срібло. У стрільбі з малокаліберної гвинтівки МГ-12 Запотічний виступив не так вдало. У підсумковому протоколі він лише дев'ятий. З прицілом на Сочі Національний олімпійський комітет України затвердив склад спортсменів-кандидатів на участь у зимових іграх 2014 року. В елітній групі тільки один львів'янин – санкар Антон Дукач. Загалом до цього списку потрапив 21 атлет. Ще троє представників міста Лева у провідній групі – біатлоністи Віталій Кільчицький та Анастасія Меркушина і санкарка Марина Галайджан. Усім їм будуть створені покращені умови для підготовки до зимових ігор. І ці інформації ми завершимо наш випуск. Чекайте на наші новини завтра у традиційній порі. Дивіться НТА.